Звичайно, це велика трагедія. Перш за все, що такі факти можуть існувати в українській державі. І звичайно, що для людей, які сьогодні перебувають і є заручниками і кремлівського режиму, і бойовиків, вони є просто заручниками. В них дуже часто просто немає іншого вибору, як намагатись законослухняно виконувати ті чи інші вказівки. Бо я пам'ятаю той час 14-го року, коли за один пост за Україну могли розстріляти, коли за прапор блакитно-жовтий могли затягнути в підвал і там в підвалі знищувати. І тому, звичайно, я поступив би безвідповідально, якби я людей закликав зараз до активних дій. Це справа влади, це справа держави, не допускати таких прецедентів на своїй території. Але, звичайно, краще не брати участь в тому фарсі, бо цей фарс не має жодного відношення до виборів. Він не має жодного відношення до демократії, до волевиявлення. Коли під дулами автоматів відбувається якесь голосування, воно може формально називатись голосуванням, але до виборів, до демократії воно не має ніякого відношення. Є можливість не йти на цей фарс, є можливість не брати в ньому участь. Дякуємо. Є ще запитання?